Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Нові правила. З початку року запрацював біометричний контроль іноземців. Проблемні питання. Депутати Берегівської міськради зібралися на першу цьогоріч сесію. Небезпека на дорозі. На перехрестях Ужгорода бракує світлофорів. Знай наших. Закарпатська спортсменка бере участь у зимовій олімпіаді. Доторкнутись до мистецтва. В Ужгороді відкрили виставку художника Павла Керестея. Смаколики з перцем. На Закарпатті розпочався тиждень угорських страв. Із початку року на прикордонних пунктах пропуску запрацював біометричний контроль іноземців. Його проходять громадяни 70 держав світу. Переважно це жителі Азії та Африки, так званих ризикових країн, зокрема росіяни. Тепер бажаючі в'їхати до України мають пояснювати мету візиту та здавати відбитки пальців. Прикордонники стверджують, що такі зміни сприятимуть підвищенню національної безпеки. Основна мета системи фіксації біометричних даних – це посилення контролю за в'їздом іноземців, виїздом іноземців та осіб без громадянства з України, також посилення контролю за порядком перебування та загалом забезпечення національної безпеки. На 157 пунктах пропуску встановили спеціальні пристрої для сканування відбитків пальців. З початку року у пунктах пропуску Чопського прикордонного загону вже відібрано біометричні дані у 565 іноземців та осіб без громадянства, і переважна більшість, близько 80-90% – це є громадяни саме Російської Федерації. Фіксація біометричних даних буде одноразовою під час першого в'їзду в Україну, а під час наступних проводитиметься їх верифікація і ідентифікація. За потреби можлива й поглиблена перевірка документів, зауважують прикордонники. Ірина Балах, Віктор Рейпеші, Сіріус Ньюз. Відзавтра закарпатці матимуть змогу купувати електронні квитки на електропоїзди до Львова. Як повідомили в «Укрзалізниці», з 10 лютого через інтернет можна придбати проїзні документи на більшість регіональних потягів. До цього переліку входять і електропоїзди «Львів-Мукачево-Львів» та «Львів-Ужгород-Львів». Електронний квиток не доведеться, як раніше, обмінювати у залізничних касах на звичайний, адже провідників забезпечили мобільними терміналами контролю. Достатньо лише пред'явити документ в роздрукованому вигляді або на екрані гаджета. Щороку регіональними поїздами користуються понад 4 мільйони пасажирів. Сьогодні відбулася перша цьогоріч сесія Берегівської міської ради. Увесь день головні будівлі Берегова були під пильним наглядом поліції. Таку активність з боку правоохоронців пов'язують із подіями, які передували в місті кілька днів тому, а також розглядом гострого питання. А саме, передача території розформованої військової частини з балансу міста у власність Збройних сил України. На засідання запросили представників оперативного командування «Захід», які запевнили берегівських депутатів, що повернення військової частини піде на користь не лише місту, а й усій державі. Розвиток місцевої інфраструктури. Плануємо будівництво житла для військовослужбовців, викупа житла, яке зараз є, недобудоване, шкіл, дитячих садочків. Раніше у Берегові був розташований 315-й гвардійський механізований полк ордена Богдана Хмельницького. У 2003-му військову частину розформували, а майно передали на баланс міської ради. Частину території старого військового гарнізону тутешні чиновники встигли продати на аукціоні. Нині ж на місці руїн планують дислокувати окремий батальйон гірсько-піхотної бригади із 500 військових. Я бачу, що депутати настроєні позитивно щодо розміщення тут підрозділів Збройних сил України. Ми плануємо відновити ті будівлі, які там залишилися, і зараз знаходяться в комунальній власності. За словами військовослужбовців, розосередження військ по всій території України сприятиме обороноздатності держави. Проте на сесії не обійшлось і без провокаційних запитань. Берегово 50% угоди. Питання стоїть так. З Міністерством закордонних справ домовлено, чи опять буде як законом про мови. Рішення щодо розміщення військової частини в Берегові вирішили остаточно ухвалити на черговій сесії міської ради вже наступного місяця. Я хочу підкреслити, що міська рада і особисто я зацікавлений в обороноспроможності нашої держави. Будемо дуже уважно слухати, яким чином відреагує на цю інформацію наше місто. Я думаю, що на протязі місяця ми проаналізуємо, поспілкуємося з нашими виборцями, будемо намагатися їх і переконувати, і показати плюси цього питання.
врешті-врешт, я думаю, що ми дійдемо згоди позитивної. Мирослава Вербищук, Станіслав Бобузький, Сіріус Ньюс. В Ужгороді є небезпечні перехрестя та переходи, де немає світлофорів. У патрульній поліції кажуть, від початку року на Закарпатті трапилось майже 1500 ДТП. Половина з них – зіткнення автомобілів, а 7% – наїзди на пішоходів та велосипедистів. Яким вулицям обласного центру потрібні засоби регулювання, знають правоохоронці. Необхідно на даний час влаштування як пішохідних переходів, вони будуть пов'язані з влаштуванням світлофорних об'єктів. Це вулиця Минайська-Можайська, а також Закарпатська-Загорська. А також реконструкція світлофорних об'єктів по вулиці Станційна-Мукачівська і Анкодінова-Руська. Серед небезпечних ділянок Ужгорода – перехрестя вулиць Загорської та Закарпатської. Тут чималий потік як пішоходів, так і машин. Відсутність світлофору значно підвищує ризик аварій. В Ужгородській міській раді кажуть, засоби регулювання періодично встановлюють. З часом вони будуть на Загорській та Закарпатській. Однак тепер роботи призупинили через несприятливі погодні умови. По вулиці Можайській і Минайській. Зараз наші мешканці і гості бачать, що там іде капітальний ремонт цих двох вулиць. Продовжувати будуть роботи при сприятливих умовах і, зрозуміло, це після закінчення зимового періоду. Дійсно, на перехресті вулиць Можайського та Минайської визначені місця для майбутніх світлофорів. На їх облаштування виділено 1,5 мільйона гривень. Однак в Ужгороді ще багато переходів потребують модернізації. Степан Ткачук, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. Впродовж вчорашнього дня закарпатські рятувальники знешкодили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Перше повідомлення до оперативно-рятувальної служби надійшло з вулиці Булгарської в Ужгороді. Тут знайшли старий артилерійський снаряд. Іншу небезпечну знахідку – міну – виявили біля одного з кафе на об'їзній дорозі обласного центру. Обидва боєприпаси фахівці вилучили та знищили на військовому полігоні в Ужгородському районі. Двоє закарпатців – Анна Марі Данча та Іван Ковбаснюк – увійшли до складу національної збірної і представлятимуть Україну на зимовій Олімпіаді 2018-го, яка сьогодні розпочинається у Південній Кореї. Загалом 33 вітчизняні спортсмени впродовж 2 тижнів змагатимуться у 8 видах спорту. Для Івана Ковбаснюка нинішні Олімпійські ігри будуть першими в кар'єрі. Він виступатиме у швидкісних гірськолижних дисциплінах. А у сноубордистка Анна Марі Данча 19 років потрапила до 16-ки найкращих на дебютній для себе Олімпіаді у Ванкувері. Більш детальніше про спортивні досягнення нашої землячки – далі у сюжеті. Фінале. Закарпатка Анна Марі Данча Чунда – 12-разова чемпіонка України, яка вже втретє представляє нашу батьківщину на зимовій Олімпіаді. Дівчина зуміла гідно показати себе на етапах Кубку світу, де здобула 11 олімпійських квот із лижних видів спорту. Анна Марі розповідає, що почала тренуватись у 8 років, а в 12 здобула свою першу нагороду. Зараз її основне захоплення – це сноуборд. З 12 років я почала кататися на сноуборді, почала брати участь в змаганнях. 15 я вже стала чемпіонкою України по сноуборду, і з того часу мене взяли в збірну України, і почалось якесь трохи більше фінансування, і я почала їздити на збори з основною командою, будучи наймолодшою. У 2010 році наша землячка стала чемпіонкою світу серед юніорів у Новій Зеландії. За 2 роки вона посіла перше місце на Кубку Європи. Анна Марі каже, усі нагороди для неї особливі. Ну, чемпіонат світу – це найбільша нагорода для… Ну, після Олімпійських ігор чемпіонат світу якби йде другим. Кубки України. Я 12-разова чемпіонка України, як моя мама тепер, моя мама й тренер підрахувала. Також я Кубки Європи вигравала, там, от, Кубки Європи. Це стартові номера з Олімпійських ігор, також сертифікати учасника. Спортсменка зізнається, після народження донечки довелося поєднувати захоплення сноубордом та сімейне життя. За її словами, це досить важко, проте можливо. Це нелегко, я вам скажу, тому що я приїжджаю додому після 2-тижневих зборів, де я втомлююся дуже сильно. І у мене донечка, вона дуже рада мене бачити і не відпускає 24 години на добу. І мені приходиться бути ще в 2 рази більше її енергії приділяти. Ну, важко, але, ну, що робити, справляєшся. У найближчі 2 тижні на Анну Марі чекають напружені виступи, адже конкурувати їй доведеться з найкращими сноубордистами світу на головному спортивному змаганні планети. Христина Гозда, Віктор Рейпаш, Сіріус Ньюс.
Палаючі зірки, падаючі астероїди, вогняні кулі, лиття заклинання на вогняне шоу – все це про картини ужгородця Павла Керестея. Виставка робіт художника відкрилася днями в обласному центрі у галереї «Ілько». Митець зізнається, живописом займається майже три десятки років. Я працював із музеями, із галереями, як у Лондоні, так і в Мюнхені, так і в Гонконгу, так і в Ванкувері, так і в Токіо. Я дуже задоволений, що я перший раз в Ужгороді роблю свою виставку. Загалом Павло Керестей представляє свої роботи на великих групових та персональних виставках з 1990 року. Увесь цей час художник експериментував, поєднуючи живопис, відео та перформанси. Ця робота, в якій я ламаю печеру, називається «Печера Івана Франка». Ця робота – це астероїд. Астероїд, яка була розроблена також ще до 14-го року, в році 13-го. Ця серія також називається «Астероїд». Живописний коктейль робіт автора дозволяє відволіктися від реальності і поглянути на неї під іншим кутом – філософського мислення митця, кажуть присутні. До слова, виставка була представлена у Німеччині. Інсталяції доступні для перегляду ще декілька днів, тому всі охочі зможуть насолодитися світовим мистецтвом від закарпатського художника. Артур Іванчо, Яна Бічева, Руслан Комоні, Sirius News. До 11 лютого на Закарпатті вже вшосте триватиме тиждень угорської кухні. Ресторани Берегова, Мукачева, Ужгорода, Виноградова та деяких сіл краю запрошують місцевих жителів і туристів скуштувати національні страви Угорщини. Українські туристи люблять угорські страви, тому удосконалюємо той скарб, який нам передали батьки та діди і передаємо молодому поколінню. Таким чином пробуємо популяризувати угорську кухню і знайомити усіх зі світом угорських страв і смаків. У перший день акції, 8 лютого, у всіх ресторанах-учасниках діяла знижка 50% на всі угорські страви. Дату початку кулінарного свята обрали неспроста, адже за католицьким календарем це останній четвер перед Великим постом, коли можна їсти м'ясо, так званий жирний четвер. Цю ідею організатори перейняли від західноєвропейських країн. Нам поталанило потрапити до одного із ресторанів, який шостий рік поспіль бере участь у тижнях угорської кухні. Адміністратор закладу пані Маргарета каже, що з кожним разом охочих посмакувати стравами країни-сусідки стає дедалі більше. Сьогодні так називається жирний четвер. Цей день йде на угорські страви мінус 50%. Цей день я всім пропоную попробувати нашу фірмову страву – це суп полоцький. Голодним не залишиться ніхто, адже кухня Угорщини славиться своєю різноманітністю. Страви не обмежуються лише бокричем або лечо. Є багато цікавих наїдків, які зможуть здивувати найзатятішого гурмана. Смачна кухня вся. Ну, особисто. Цього року ми замовили гуляш із шлуночків, бо ще ні разу не замовляли. І дівчата замовили. Кожен замовив різне так, щоб побачили, що і як. Паприкаш, ретеш, турощуса, перкель та ще багато іншого. Встигніть на вихідних поласувати ними зі знижкою 25%. Ознайомитися із повним переліком ресторанів-учасників можна на офіційній сторінці Закарпатської угорської туристичної ради у Фейсбуці. Погодьтеся, угорська кухня – це одна із багатьох регіонів Закарпаття. Тому якщо ви хочете по-справжньому насолодитися стравами з перчинкою, поспішайте. Тиждень угорської кухні триватиме ще два дні. Смачного! Мирослава Вербищук, Станіслав Бабуський, Sirius News. Вітчизняне Міністерство фінансів підготувалося до нового механізму монетизації субсидій. Відтак, вже у квітні українці матимуть банківські рахунки, з яких зможуть зняти гроші, передбачені для розрахунку за комунальні платежі. У відомстві попередили, що процес підготовки системних змін щодо монетизації пільг і субсидій по платі за житлово-комунальні послуги уже завершено. Це означає, що після прийняття відповідної постанови уряду кошти отримувачам субсидії перераховуватимуться на їх особистий рахунок у банк. Зняти ці гроші українські споживачі комунальних послуг зможуть у відповідній банківській установі або ж у відділенні Укрпошти. Після цього вони самостійно сплачуватимуть рахунки за утримання будинків, прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком і вивезення сміття.
На Одещині виявили агресивний вірус кору Кабул. Він провокує ускладнення та високий рівень захворюваності серед населення. Про це повідомив голова Одеської облдержадміністрації Максим Степанов. Ми віддавали зразки в Національну лабораторію України. Там підтвердили, що такий генотип вірусу циркулює лише в нашому регіоні. Нарешті території держави більш легкі його форми. Через це для нас важливо, щоб максимальна кількість людей зробила щеплення, аби забезпечити колективний імунітет на рівні 95% та уникнути нових випадків захворювання. Водночас, як вже повідомлялося, на Закарпатті зафіксовано перший летальний випадок від ускладнень цієї недуги. В реанімації обласної дитячої лікарні померла 4-річна дівчинка з Тячівщини. За словами медиків, дитина не була вакцинована від кору в один рік, коли згідно календаря робиться перше щеплення, бо батьки відмовилися від нього через релігійні переконання. Засідання комісії з оборони за участю представників України та НАТО заблокувала Угорщина, застосувавши своє право вето, повідомляють джерела в дипломатичних колах та штаб-квартирі Північно-Атлантичного альянсу. Комісія мала зібратися 14-15 лютого. Глава Міноборони України Степан Полторак міг поспілкуватися там із міністрами усіх стратегічних країн-партнерів. Наразі через дії угорців немає точної дати проведення засідання. Також незрозуміло, чи взагалі поїде Полторак до Брюсселя. Як відомо, очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто раніше заявляв, що блокуватиме засідання комісії Україна-НАТО через український закон про освіту, положення якого не влаштовують сусідню державу. Крім того, як повідомив сьогодні заступник керівника МЗС України Василь Боднар, угорське зовнішньополітичне відомство заперечує результати недавніх переговорів із українською стороною в Ужгороді щодо освітнього закону. Виходить, із держсекретарем МЗС домовляєшся про шляхи вирішення питання, він підтверджує позитив переговорів на пресу, а потім речник озвучує зовсім протилежне – особливості дипломатії, прокоментував Боднар. Напередодні повідомлялося, що представникам двох країн під час переговорів на Закарпатті не вдалося досягнути конкретних домовленостей, але були певні ознаки того, що незабаром розпочнуться консультації. Сьогодні вранці у низці областей України вирували снігопади. В результаті без електропостачання залишилося 152 населені пункти у 5 регіонах. Особливо на Івано-Франківщині, Тернопільщині та Чернігівщині. До відновлювальних робіт залучено аварійні бригади Обленерго, повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Внаслідок негоди найбільше постраждала Буковина. Там випало до 30 сантиметрів снігу, а всі центральні автомагістралі виявилися заблокованими. До прикладу, на трасі Чернівці-Порубне, яка веде до Румунії, у заторі стали десятки легковиків і вантажівок. Також опади спостерігаються майже у всіх областях України. У четвер в Європарламенті проголосували за резолюцію, яка закликає Єврокомісію переглянути практику переходу на зимовий і літній час. В ЄС, як і в багатьох інших країнах, це роблять двічі на рік – у березні та жовтні, щоб економити електроенергію. Під час дебатів перед голосуванням деякі євродепутати висловилися на підтримку відмови від багаторічної практики. За їхніми словами, дослідження показують, що перехід на зимовий час і назад порушує ритм сну людини і в довгостроковій перспективі може призвести до проблем зі здоров'ям. Через брак сну, який спричинює переведення годинників, наші співгромадяни наражаються на реальну небезпеку. Це призводить до численних ДТП. Я маю на увазі пішоходів і велосипедистів. Деякі також зазначили, що зимовий і літній час, зрештою, не допомагає реально економити електроенергію. Утім, є й ті, хто скасування не підтримав. Якщо ми відмовимося від літнього часу, то 7 місяців на рік будемо позбавлені однієї світлової години. Тобто прекрасних вечорів на терасі з друзями не буде, не буде катання на велосипедах і пробіжок. Якість життя стане гіршою. А якщо відкинути зимовий час, то 5 місяців на рік сонце буде вставати пізніше. Нашим дітям доведеться йти до школи в темряві. Єврокомісари з транспорту також виступили на засіданні. За її словами, головне, щоб рішення про відмову від зимового і літнього часу ухвалили всі країни ЄС одночасно. Нескоординовані зміни часу впродовж року спричинять великі проблеми в роботі внутрішнього ринку, зокрема в транспортному секторі. Тобто, якщо ми вирішимо припинити переводити стрілки годинника, це потрібно зробити усім Євросоюзом і одночасно.
У ЄС практику переведення годинників запровадили в 90-х роках минулого століття. Загалом у світі перехід на зимовий і літній час став популярним ще в 70-х у період енергетичної кризи. Його мета в тому, щоби подовжити світлий час в робочі години. На зимових Олімпійських іграх у Пхьончхані міжнародних гостей здивують не тільки спортом, але й традиційною кухнею. Тут і знаменита страва кімчхі, квашені овочі, і корейське барбекю. Це жвавий рибний ринок біля південно-корейського порту міста Тонхе. Вибрані морепродукти наріжуть прямо на місці. По покупки сюди приходять здебільшого з місцевих ресторанів. Сподіваюся, що люди, які приїдуть у Пхьончхан дивитися Олімпіаду, покуштують рибні страви і насолодяться нашим прекрасним узбережжям. А коли повернуться до своїх країн, розкажуть про красу Кореї. А це ще одна страва, яку можна купити в Кореї на кожному перехресті і замовити в кожному ресторані – традиційний суп. Спочатку свинину варять у величезних казанах, іноді понад 10 годин. Нерідко, як у цьому закладі, інгредієнти додають у бульйон самостійно. Відчуваю, що він заряджає мене енергією, особливо, коли сили вичерпуються. До речі, тут вважають, що він виводить з організму всі токсичні речовини. Дуже популярні й вуличні кафе. Тут пропонують усе – від гострої курки-гриль до млинців з морепродуктами та морозива. Ця вулична їжа подобається всім. Вона доступна й завжди поруч. Ми часто таку купуємо. А це улюблений відпочинок багатьох південнокорейців. Вони збираються за столом зі вбудованим грилем. Поки м'ясо готується, є час на щиру бесіду. Вулицями італійського міста Кремона їздить ось такий робот. Він працює кур'єром, уміє знаходити потрібну адресу, забиратися на бордюри, їздити парками та об'їжджати урни для сміття. Звуть його Япі. Це абревіатура, яка розшифровується як «Ваш автономний поні-експрес». Працює через додаток. Клієнт заносить у нього адресу, де забрати посилку, і вказує, куди її доставити. Водночас Япі електричний і не забруднює повітря. Він може приїхати у потрібне місце за кілька хвилин. Може працювати цілодобово, вдень і вночі, за будь-якої погоди. Він їздить тротуарами і велодоріжками, тому ДТП йому не загрожують. Робот поки що на стадії розроблення. Його тестують. Найперше, треба перевірити систему розпізнавання обличчя. Япі відкривається тільки після ідентифікації клієнта. Це має відбуватися швидко, саме коли він під'їжджає до місця. Крім того, компанія хоче розширити спеціалізацію цього кур'єра. Наприклад, доставляти медикаменти в лікарні чи в центрі міста, або ж документи в бібліотеці. Нас уже просили перевозити книжки з однієї філії бібліотеки до іншої. Його можна використовувати для транспортування документів у будівлі дуже великої компанії чи для перевезення предметів на фабриці. Перехожі зацікавилися новим помічником. Він допоможе, наприклад, стареньким, які постійно сидять удома. Вони за допомогою цієї машини можуть відправити щось іншим родичам. Я б використовував його як альтернативу іншим службам доставки на машинах, які забруднюють повітря та займають стоянку. На одній зарядці Япі може проїхати 40-50 кілометрів. У серійне виробництво він надійде у 2019 році. Нині головне завдання розробників – зробити робота дешевшим. Зараз через складні датчики та сенсори його вартість сягає 60 тисяч євро. Такими були новини 9 лютого. Sirius News – те, що відбувається насправді.